Мы с тобой на площади Григоренко. Да, там Григорий Победоносец. Да, мы с тобой идемо в Пиріжкову хату. На комплексный обед. Да, комплексные обеды и смачные пирожки, кажется. Так, у нас комплексный обед за 35 гривен, номер 2. Починається він з курячого бульйону. От я бачу тут шматочок м'яса, бачиш курячого. Зараз спробуємо його на смак. Дуже смачний. Роман так скептично на тебе дивиться. Він мені не вірить. Треба йому дати попробувати. Що ні, тут? А що тут? Що тут? А що тут? Так, що тут? Я так підозрюю, що це гороховий суп. Це початок, так. Да. Комплексного обіду номер 3 – це гороховий супчик з грінками. Це початок успішного вечора і величний ночі. Ага. То в мене дуже смачно. Зараз спробуємо, якого Романа. Ні, ну, пан Яценюк казав, що ми маємо бути газово-незалежні, да? Почни з себе. Ну, так густеньке. Досить густеньке. Гроху вони не пожалкували, да? Так, ну тут з м'ясом тут я так підозрюю не склалося. М'ясо, м'ясо гороховий суп. Гороховий, там ніхто не обіцяв, там горох. Ну я починаю. Тепер я буду скептично на нього дивитися. Ну як вона? Ну так, можна пробувати. Ложка, веслом давай зачерпни. Ложка, ну мало тебе ложка. Ну мою ложку візьми чисто. Що, у нас дві ложки, Саша, ну я не буду лізти. Ну можна ще одну взяти ложку. Ні, ну смачно. Попробуй. Зайди ложку, ну раді будеш. Взяла ложку. Да, чисто. Видишь, я взяла ложку, чтобы своей ложкой тарелка в чужую не лезть. А что ты их вкрала? Ну, так я горох же пробую. Ты же горох поесть. Картоплю я и так могу поесть. Ты знаешь, такой, как тебе подобается. Дома такой варить можно. Так, я включаюсь. Багато гороху и дуже смачно. Може, попробуєш, ні? Давай. Давай третя ложка. Да, або робу цю. А ну, блин, мы сейчас все побрили, я специально взяла две. Зараз, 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 приколимся. Зараз ми горох пошукаємо, тут, по-моєму, хто вже все весь горох з'їв. О, класний? Так, це ваш. Дуже смачний, Даш, класний. Ну, зацінив. Так, я вимикаюсь, починаю щось їсти. Давай. Давай. Так, на другу в мене картопелька з морковочкою, тут бурячок, бачиш, і печінка з луком смажена. Спробуємо, як воно. Знімаємо пробу. Така соковита картопелька така, незвично, з морковочкою. Прикольно. Ти кажеш, соковита, таке враження, що з неї тече там щось. Ну, нічого не тече, але вона смачна. Там ножики не передбачені. А я, мабуть, його забув. Теж дуже смачно. Тільки я... А, це, напевно, говяжа. Бо я чекала курячу. Ну, яловичина, мабуть. Яловичина, так. Рома, що там у вас класно. В тарілці? У мене так виглядає, що це рис. Рис так, ризотто. Ну, не зовсім це ризотто. Це не візуально досить гарно зварений, розсипчатий з моркви, цибулькою, зеленню. Присутня квашена капуста. Гадаю, досить апетитно, свіженько. Ну і оце щось, це, що називається... Ножичок треба, коротше. Так, що називається дуна, я так підозрюю. Зараз ми подивимося. З міх розрізати. Ну, якщо ріжеться виделкою, то вона м'яка. Ні, вона куряча, одразу визуально. А вона і написано було все по чесному. Я нічого не маю проти, я просто констатую, що, що стосовно смаку. Ну, спеції бракує явно. Недосолено, не перші, не всередині. Ну, може вона там... А тут же для чого ж вона от і кладу? Перець і соль. Сіль, щоб вже доклали. Що тут з капустою? Воно більш таке дієтичне, я так розумію, що ти ну, да, там собі, собі добавляєш, щоб воно не було... Ну так, там докладує, що йому потрібно. Сіль там, спеція. Капуста добра. Добре. Добре.
Отлично. Ну що, виключайся, будемо плямкати. Знайдені спеції. Біла смазка. Ви де? Ні, називається сік. Перес. Вони, до речі, дуже схожі, треба бути уважними, щоб не переплутати. Ну і ще так не потягнутися. Принципово різний є цукор. Ну, щоб замість солі цукор, може, писати. Любить екзотику. Я не особливо. А що там в тебе даш? Так, я собі взяла до кави пиріжок з м'ясом. Спробувати, що тут же ж пиріжкова хата, треба спробувати пиріжок. М'яско є. Кунжутом посипано. О, там ще... Ну, ти знаєш, справжнє м'ясо. І дуже навіть апетитне. Да. Ну, я не знаю, як воно... Ні, я не думаю, що воно не схоже. Але чисто у них класне і м'ясо класне. Там ще до комплексу входить така паличка класна. Ми її одразу з'їли і забули показати. Булочка така, бачиш, палочка. Ну, як кава? Знаю. Комплексний обід входить компот. Тому ти на мою каву трохи не зазирай. Зараз спробуємо компот. Давай, щоб я вже... Щоб ми вже все спробували. Класний. До чого? Для того, щоб запутався. Пасує до плаття, да? Пасує. Ні, фруктовий, класний, свіжий смак такий. Прохолодний, не захолодний. Дуже смачний. Ромі так не подобається, що поки ми знімали компот, вже пів тарілки нема там. Ну, швидше, поки ти камеру. Я не казав, що не подобається. Коли я казав, що не подобається? Було такого. А я не казав, що Рома казав. Ні, казав, що це. Ай-яй-яй. Включайся. Не думаєш, хай ще поснімає, а слишиться ще по своїй порції. Що у нас тут, де? Я собі взяла. Немножко десерта, да? Да, ну, як вам? Пирожок з вишней називається. Ну, вишні много, вишен много, смотри, целая куча тут. Бачиш, действительно вишен. Здорово. Да. Сфокусировался, мы идем. Да вижу, вижу. Самое главное, что вишни без косточек. Не то, что дома на шаварении. Да. Так ладно, нет, я включаю, давай мне сейчас. Ну, постреляй там косточка. Да, там без косточек. Ты прикалываешься? Я прикалываюсь, что я тут банан еще нашла. Оказывается, вишня с бананом. Видишь, что если хорошо приглядеться, можно увидеть банан. Очень необычный вкус получается. Я попробовала. Хорошо без шкурки. Як ви? Нам сподобалось, ми наїлися от пуза. Все в порядку. Тут можеш потранслірувати, є там гороховий суп, ріс. Класно, за 35 гривень. Так, нормально. На ті гроші реально поїсти дуже класно. Класно. Дорогі наші зрителі, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої позитивні коментарі, ставте лайки, путешествуйте по Львову вместе з каналом Big4U на Ютубі.